Івано-Франківській обласній державній адміністрації, Івано-Франківській обласній раді. Звернення про підтримку наміру передачі міжнародного аеропорту Івано-Франківська в комунальну власність. Івано-Франківський виконавчий комітет має намір прийняти міжнародний аеропорт міста в комунальну власність. Він має стати спільною власністю міста та області. Адже динаміка розвитку будь-якого окремого міста і регіону в цілому залежить від якісного транспортного сполучення, в тому числі авіасполучення. Івано-Франківськ має великий потенціал стати не лише місто, з якого всі їдуть у Карпати. Ми маємо шанс стати справжньою брамою до Карпат, куди з'їжджатимуться туристи з усього світу. Наше Прикарпаття, регіон з багатою історією та своїми самобутніми традиціями, стає дедалі цікавішим для туристів. Туристичний та інвестиційний потік до нашого міста за останній рік збільшився декілька разів, продовжує зберігати тенденцію до росту. Тож місто та область як ніколи зацікавлені тому, щоб створити комфортні умови для туристів. Те, що Литовище перебуває зараз у концесії, фактично у приватній власності, не дало позитивних результатів, а лише погіршило стан об'єкту. Теперішній власник не виконує свої зобов'язання згідно договору концесії, що в свою чергу призвело до того, що з Литовища йдуть авіакомпанії, як склалося з турецькими авіалініями Turkish Airlines. Згадаємо лише досвід саме турецьких авіаліній, які так грандіозно заходили до Івано-Франківська. Як результат, здійснивши кілька рейсів, припинили співпрацю. Що ж тоді говорити про розвиток та залучення нових компаній? Адже аеропорт, на жаль, перебуває в жахливому стані. Злітні смуги давно потребують ремонту. Якщо не почати відновлювати його зараз, наслідком може стати продаж Литовища за безцінь з подальшим занепадом та знищенням об'єкту, який має важливе значення для подальшого розвитку Івано-Франківська. Тож для створення належних умов розвитку конкурентних перевезень, відкриття міжнародних рейсів, залучення ще більшості кількості туристів та забезпечення максимально зручних умов для перельотів до Івано-Франківська, звертаємося до вас з проханням підтримати намір Івано-Франківської влади прийняти у спільну з областю власність міжнародний аеропорт Івано-Франківська. Розвиток Литовища має стати спільним пріоритетом обласної та міської влади задля спільного туристичного розвитку Прикарпаття.